Вопрос. Ярик. Поднимай Ярика. Отлично. Она. Гостница. Ситуки. Вскоре. Давайте всем по-другому. Шум для наших героистов. Для судей. Окремий шум для наших судей. Давайте. Гей. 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 Давай. Давай.
Thank you.
икра, и одяг, и кубки, и всі ці обтяжки, які ви подивилися. Отож, я хочу, щоб ми рахували всі разом. Всі разом, починаємо з 10. І так, цей фінал, можливо, виграв 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
здоровья. Давайте почнемо не з десяти, почнемо з п'яти, тому що дуже довго. Отож, п'ять, чотири, три, два, руки,